Бути депутатом не так легко, як здається на перший погляд. Якщо чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, то рішення проблем городян займає досить багато часу. Доводиться повністю віддавати себе заради благої мети. За минулий рік депутату Ані Позняковій дійсно є чим пишатися. За відносно короткі 12 місяців зроблено було чимало. Моніторинг бюджетних коштів на теплопостачання в місті, відстеження установки систем пожежної безпеки в школах і стану протипожежних водойм в будинках, впровадження програми стерилізації бездомних котів. Все це лише мала частка того, що вдалося зробити. На зустрічі з жителями свого округу депутат розповіла про нові програми та розподіл бюджетних коштів місто. Але найголовніше, всі присутні могли задати питання, які їх турбують, і отримати вичерпні відповіді. Я депутат, це ж виборна должність. І коли люди вибирають чоловіка, делегують, пусть це буде місцевий совет, Верховная Рада, любой другой избирательный орган, люди связывают с ним какие-то надежды и чаяния. И очень важно быть на связи для того, чтобы понимать, оправдались ли те надежды, которые люди возлагали на тебя. Зустріч вирішили провести в школі номер 62. За три роки завдяки Ані Позняковій тут вдалося провести капітальний ремонт і впровадити енергозберігаючі технології. А за кошти депутатського фонду придбали сучасне обладнання для проведення уроків. Вже в цьому році гроші з цього фонду були спрямовані на ремонт парадних в будинках за адресою Шевченка, 6. Відразу кілька так званих сталінок утеплили, облагородили і провели нову електропроводку. Просили о том, чтобы помогли с ремонтом именно окон, с заменой окон, с освещением в парадных и вот заменой электрические щитовые. Вот, и нам это сейчас делают. Делают очень качественно, не скажу, что быстро. Но мы на это и не рассчитывали, как бы началось это все в начале лета, и вот сейчас мы имеем результат к зиме, я считаю, что как бы дома уже более-менее готовы. Але, звичайно ж, проблем в місті менше, на жаль, не стає. Так до Ани Позняковій звернулися і мешканці будинку по вулиці Армійська, 9. Через відкриття магазину на першому поверсі шумобладнання заважає жити одеситам. Проблему депутат взяла під свій особистий контроль. Отозвалася дуже к нам положительно, дуже добре і вдумчиво, і понімає. И мы вот и как бы с ней и сотрудничаем, и работаем, и поддерживаем ее, и будем ее поддерживать, потому что таких людей должно быть больше. Окрема увага приділяється і спорту. По депутатському зверненню зараз на розгляді в мерії лежить проект про часткову компенсацію міським бюджетом коштів, які одеські спортсмени витрачають на проходження медкомісії в обласному фізкультурному диспансері. Ну, а одеська вітрина школи отримала друге дихання. Завдяки ініціативі Ани Позняковій вперше за кілька років міськрада виділила кошти на забезпечення установи. Їх же хочуть передбачити в бюджеті на наступний рік.